Боротьба з COVID-19 продовжується. Загалом за останню добу від коронавірусу померло 8 осіб. Із них 5 у Сумах та по одній людині у Ромнах, Роменському та Сумському районах. Станом на 30 листопада в області зареєстрували 796 нових випадків. Найбільша кількість нових інфікувань у місті Суми. За минулу добу COVID-19 підтвердили у 184 осіб.